Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у нас доволі насичений день. Провів засідання ставки, ситуація на передовій, відновлення енергетики, розвідання про плани і розрахунки окупантів, внутрішні виклики. Все детально опрацьовуємо. Тривають відновлювальні роботи на півдні нашої країни. Робимо все, щоб повернути світло Одещині. Станом на цей час в Одесі та інших містах та районах області вдалося частково відновити постачання. Робимо все, щоб вийти на максимум можливого в умовах після російських влучань. Але зараз Одеський регіон все ще серед тих областей, де найбільше відключень. Київ і область, Львівщина, Вінниччина, Тернопіль, і область, Чернівці, і область, Закарпаття, Сумщина, Дніпропетровщина. Ситуація залишається дуже складною. Працюємо постійно з партнерами, щоб полегшити ситуацію і дати нашим людям більше можливостей, більше електрики. Наступний тиждень буде важливим з цієї точки зору. Саміт G7, конференція у Франції щодо відновлювання і стійкості України зимою, заходи на рівні Європейського Союзу. Готуємось до участі, очікуємо важливих результатів. Говорив сьогодні з президентом Макроном, це була доволі тривала розмова, більше години і дуже змістовна. Оборона, енергетика, економіка, дипломатія. Координуємо кроки, готуємось до реалізації нашої формули миру. Пан президент Макрон її підтримує, і це для нас дуже важливо. Сьогодні ж говорив з президентом Туреччини Ердоганом. Як завжди, дуже конкретна розмова і про те, що важливо не тільки для України і Туреччини, а що має дійсно глобальне значення. Обговорили можливості по розширенню нашої Чорноморського експортного коридору, подякував за підтримку нашої гуманітарної ініціативи Grain from Ukraine – зерно з України. Домовились про деякі важливі спільні кроки на найближчий час. Сьогодні ж пізніше запланована розмова з президентом Сполучених Штатів Байденом. Деталі і результати по завершенню розмови. І ще одне. Рішенням Ради національної безпеки і оборони України застосовані санкції проти 7 осіб. Робимо все для того, щоб держава-агресор не мала жодної ниточки, за яку могла би смикати українське суспільство. Дякую всім, хто захищає нашу державу. Дякую кожному і кожній, хто воює за Україну. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрали російські терористи. Слава Україні!